Сумчанка Олена Савицька живе на останньому поверсі цієї багатоповерхівки. Взимку у жінки в квартирі температура тримається на рівні 14-16 градусів. Батареї помешкання майже не гріють. Людям доводиться вмикати по кілька обігрівачів і постійно вдягати теплий одяг. Ось у нас два обігрівача. Это щоб с утра зігрітися. Тобто я включаю цей вентиляторний, щоб воно швидше нагрілося, а потім я вже вечором оце теж включаю цей большой на ніч, щоб воно хоч протопилося, щоб можна було хоч заснути нормально. На нижніх поверхах з обігрівачами температуру вдається підтримувати на рівні 16-18 градусів. Віра Павленко живе на другому поверсі. Страдаю від того, що недостатньо отоплення. Не 14 в моей квартире, но где-то так 16-18. Осложняется ситуация еще тем, что у меня старенькая лежачая мама. Она не двигается, ей очень холодно. Я действительно постоянно включаю обогрев. Полотенцесушитель теж холодный. И холодный он, я же говорю, вот як літом. Потому что немає гарячої води, вона не доходить, Її треба довго спускати, і тоді він може потеплішати. Проблеми з опаленням, розповідають мешканці будинку, розпочалися від початку заселення, ще 20 років тому. За останні ж 2 роки ситуація погіршилася. Мешканці не раз вже писали колективні скарги. Минулого року, в грудні, була створена комісія, де були присутні департамент інфраструктури, ЖЕК і теплоенерго. Міряли температуру на вході в будинок. На той час температура була 50 градусів на вході і обратка була 38 і низький тиск. Мешканці будинку розповідають, наприкінці листопада вже цього року представники обслуговуючої організації та департаменту інфраструктури засвідчили, що температура в системі опалення занизька. На верхніх поверхах становила 30 градусів. Працівники теплоенерго походили по квартирам, міряли температуру, але заміряли, що там сказали, що батареї холодні, але скласти документально це вони відмовились. Ми звернулися за коментарем до Суми теплоенерго. На прошлому тижні були наші хлопці, було все добре. Так? Так. Да, були, перевіряли, все було добре. Поступила скарга, вийдемо, подивимося, якщо якісь проблеми вирішимо обов'язково. За словами мешканців, вони писали акт претензії до Суми теплоенерго з проханням надати тепло в оселі, а також зробити перерахунок сум оплати. Але пройшов місяць, батареї так само холодні, перерахунку в квитанціях ми отримали 17 гривень за спочатку опалювального сезону за 2 місяці. Ми отримали 17 гривень перерахунку. Журналісти СТС направили звернення до ТОВ Суми теплоенерго, аби отримати більш розширений коментар щодо ситуації із опаленням у цих будинках. Коль сейчас мы такие деньги платим и вынуждены еще обогреваться электрикой и испытывать дискомфорт, ходить в одежде, там в обуви в теплой ходить по квартире и платить деньги, ну это действительно никуда не годится. Если не может дать нормальное тепло, то почему приходят такие платежки? Пусть тогда 14 градусов, это вообще никак не нормально. Мешканці сподіваються, що незабаром вони житимуть в теплі, без використання у своїх домівках обігрівачів. Новини СТС.